А ми вже раді вітати в нашій студії Миколу Маломужа, генерала армії України, керівника служби зовнішньої розвідки 5-10 років. Добрий день. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Пане Миколо, можливо, перш ніж до зернової угоди, спершу репліку стосовно запусків ракет із Ту-95. Чому сьогодні, що це таке відбувається, дві крилатих ракети на Вінниччині вже збили? Ну, в першу чергу, треба сказати, що це велика загроза. Ту-95 – це стратегічні бомбардувальники. Вони несуть крилаті ракети як без'ядерного, так і ядерного типу. Ну, сьогодні ми говоримо про без'ядерне, але їх 12, ми, по нашим даним, це великий потужний потенціал, який може дійсно загрожувати багатьом містам України. Тобто очікуємо від 12 до 24-36 ракет? Так, да, мінімум. Це дійсно кожен літак має рости від 1 до 3 ракет, і навіть більше деякі. Тому в даній ситуації може загроза бути потужна. Зв'язано з тим, що Росія сьогодні проводить акції терору і помсти. Конкретно Путін після вибуху на Кримському мосту, перша була, так сказати, його акція, це, зрозумів, удар по терміналах, по Одесі, по храму, а відповідно удари безпілотників по Москві викликали ще більшу, так сказати, лють, і він зрозумів помститися по всім напрямкам. Дав команду зібрати якраз всі ресурси, які ще є, а ми знаємо, що вони багато вже ракет витратили на нанесення ударів по цивільній інфраструктурі, по житловим масивам і Києва, і інших міст України. Тому сьогодні концентрація великих сил. Пуски калібрів – це тільки такий пробний, я скажу, варіант. Він небезпечний, але не стратегічного рівня. А от якраз це повідомлення сьогодні будемо дивитися, і наші сили ППО будуть відслідковувати і інформувати нас щодо загроз конкретно і громадянам всієї нашої держави, і конкретних міст. І дійсно, ми всі повинні сьогодні триматися якраз в укриттях, тому що удар, якщо це ми говоримо, потенціал якраз цих літаків може бути потужний. Це не 100%, що він буде весь задіяний, але нам треба напередження якраз зберегти і життя наше, відповідно, і бути в безпеці. Чи можуть вони застосовувати або використовувати якусь кількість літаків як відволікаючі цілі для нашої ППО, аби дратувати її, аби вона не могла швидко зорієнтуватися? Ну, в першу чергу, ми говоримо, це психологічний тиск. Ми пам'ятаємо, що ви запускали і такі літаки, і Міг-31 постійно для того, щоб десь створити такий, знаєте, психологічний тиск на людей нашої держави. Це постійна така робота. Поряд з реальними ударами вони дійсно наносять шкоду конкретному громадянину, тому що це великі, так сказати, переживання, це переляки, це очікування якихось ударів. І зрозуміло, що тут можуть бути як літаки, які в пустишки, як ми говоримо. З іншого боку, це не бойові ракети, тому що їх треба дійсно використовувати дуже, як вони говорять, економно. У них вже нема такої кількості, як раніше було. Тому може бути імітація. Але може бути, якщо ми говоримо, і треба так відноситися, що може бути повнокровний удар. Тому ми готуємося і по лінії системи оборони, перші ППО, і наземні наші засоби. Це те, що ми говоримо, і Петріоти, і сам ті, і Аріси, які збивають такі ракети. Я думаю, що ми зможемо подавати навіть такі удари, але зрозуміло, що можуть відволікаючі удари, щоб дезорієнтувати нашу систему ППО в різних містах або по різних напрямках. Запускається по одній траєкторії, тоді міняється траєкторія і летить по іншому місту або по іншому об'єкту. Це сьогодні вже Росія маніпулює, тому що знає, що ми часто збиваємо величезну кількість ракет, а наприклад, біля столиці 100%. Так. Пане Миколо, а чи може бути пов'язана активізація цієї російської авіації з тим, що відбувається фактично перше засідання Ради України-НАТО? В першу чергу, тут питання те, що Путін заявив, і заявив, відповідно, тоді вже його приспішник Медведєв і Лавров, що буде обов'язково спланована операція «Возмездя», як він сказав. Тобто це він же, так, як він говорить, на слова не кидає на вітер. Це терористична атака, це перша ситуація. А тут уже й комплексно, дійсно, що це Рада, тим більше вона якраз присвячена Зерновій угоді, а це присвячена терористичній діяльності Росії, і не тільки нанесення ударів по терміналам, якраз і по мирному населенню, а це підготовка нанесення ударів по цивільним кораблям багатьох країн, які являються партнерами Зернової угоди, а це і африканські, і арабські, і китайські, і турецькі кораблі. Ну, просто абсурд. Даже партнери Росії будуть підпадати під категорію воєнних цілей, і вони будуть наносити, готуватися удари. Тому сьогодні, я думаю, буде дана оцінка якраз таким діям Росії, відпрацьовані механізми забезпечення Зернової угоди без участі Росії. Там Росія, в принципі, взагалі не потрібна, тому що є відповідні угоди на рівні ООН, Туреччини і України щодо формування і конвоїв, коридорів, і конкретні контракти. З Китаєм більша частина якраз контрактів – це партнер Росії, нехай тебе забезпечить, тому що більше зерна знищено якраз китайського,
генконсульство китайське також зазнало величезних ударів. От, зрозуміло, що вони втратять якраз і той товар, який повинен отримати. І турки точно так же. І ті африканці, які приїжджали в деякій мірі, навіть поклонялися Путіну, тепер будуть бачити, що хто творить той же Путін, який обіцяв, що він буде підтримати Африку, щоб він забезпечив якраз їх продовольством. І Україна теж буде допомагати в цьому відношенні. Нічого не працює. Терорист діє терористичними методами відносно всіх. Що ж, здається, і сама Росія розуміє, що вона не потрібна в цій зерновій угоді, але натомість готує провокації. Отже, Російська Федерація готує операцію під чужим прапором у Чорному морі. Про це повідомив речник Держдепартаменту США Меттью Міллер. Він наголосив, Вашингтон і далі проводитиме консультації з партнерами в регіоні про альтернативні шляхи експорту зерна з України. Однак наразі ідеального рішення не існує. Порти інших країн, зокрема Румунії, не здатні експортувати достатню кількість зерна. Нагадаємо, окупанти весь минулий тиждень атакували з повітря Одесу, руйнуючи порти і аграрні ангари. За словами секретаря Ради нацбезпеки та оборони Олексія Данілова, ці атаки мали на меті повністю ізолювати вихід України до Чорного моря. От, власне, кажучи про це і запитання, чи вдасться Росії здійснити цю свою мету, свій задум повністю ізолювати Україну від Чорного моря? Чи все-таки якось наші партнери будуть допомагати вирішувати нам це запитання? Бо, вочевидь, без них ми не впораємося. Ви знаєте, повної блокади не буде. Дійсно, буде зменшена якраз і кількість поставки за кордон. Ускладнена логістика, трошки буде збільшена ціна. Але ми чітко вже, маючи якраз такі перспективи і прошлий рік, от ми визначили системні маршрути через Румунію до портів, портів по Дунаю, наприклад, дуже активна позиція зараз напрацьована і дуже хороша перспектива. Декілька мільйонів тонн може бути поставлено, а це вже Чорне море в зоні впливу якраз країн НАТО і Туреччини, тому ми можемо обходити Росію, якщо вона буде рухатися уже й до них, це вже буде практично втручання в зону безпеки НАТО. І відповідь буде потужна. Це однозначно. Американці вже попередили. Буде хоч одне посягання на країну НАТО, хоч на дюйм території, буде відповідно жорсточайша відповідь воєнного плану. Це сказав Міле, а не навіть не президент, військовий генерал. Тому є конкретні попередження. Путін таке і сприймає. Я просто його добре знаю. Він сприймає конкретні попередження силу. Що буде з ним? От, якщо він готує ядерний удар, буде потужний попереджувальний ядерний удар, знесе Москву і його в тому числі. От так воно і діє. Тому сьогодні на Раді НАТО, я думаю, повинні такі рішення бути прийняті. Всі альтернативні шляхи, не тільки через Дунай, Румунію, наприклад, там Болгарію, от, і інші країни Європейського Союзу, вони були забезпечені. Сьогодні погодою і шляхи і на північ, на Балтійське море, от, через Польщу, Прибалтику, ми теж туди точно так же підемо. Інші шляхи також будуть через Європейський Союз. Єдина ситуація, що деякі європейські країни, наші партнери, відслідковуючи свої економічні інтереси, починають там деякі мірі тормозити, але це питання розглядається зараз і не на Раді Україна-НАТО, і на відповідно засідання Європейського Союзу. Я думаю, ми це питання з нашими партнерами з Європи вирішимо, тому що свої економічні інтереси вони не повинні переважати над проблемами глобальної безпеки, і в тому числі їх безпеки, тому що це пріоритет. Тоді не буде ніяких фермерів, нікого, за яких вони наче борються. Тим більше ці країни транзитери, тобто ми через них тільки передаємо. От ми проїжджаємо, навіть не створюємо конкуренцію на їх ринках. Це треба всім розуміти. І треба дуже глибоко тверезо до цього підійти. А Чорне море, крім всього іншого, я все-таки думаю, що питання повинно постати не тільки на Раді НАТО, а в цілому в форматі Генасамблеї ООН. Це повинен механізм запрацьований бути. Там, де Росія не має права вето, тому що від цього потерпають всі країни світу, Європа, Африка, Китай, Туреччина, частково навіть Латинська Америка, тому є сенс зібрати за наші ініціативи, за ініціативи наших потужних партнерів, Генасамблею і чітко відпрацювати механізм протидії Росії. І забезпечення конвоїв через Чорне море, реально з Одеси на Туреччину, під егідою, так сказати, міжнародних конвоїв організацій. Ми свій час так супроводжували суда. Від терористів, від піратів, коли їхали, так сказати, міжнародні військові суда, і попробуй по них стріляти. Це іноземні суда, які цивільні доставляють, а військові, які охороняють. Попробує Росія що-небудь зробити своїм флотом. Не такий потужний флот, як дехто там уже створює міфи Російської Федерації. Це внутрішній флот в Чорному морі. Він легко знищується, якщо він розпочне відкриту війну з потужними країнами-учасницями. Я думаю, що перспектива була така цього ж флоту в війні з Україною.
А які приблизно от зараз російські потужності, за вашою оцінкою, в Чорному морі? Бо ми ж пам'ятаємо, як на початку війни вони ж хотіли ще завести додаткові кораблі в Чорне море, але їх не пустили. Сьогодні Росія надзвичайно потужно обмежена. Відповідно, через Босфори, через інші потоки вона пройти не може. Відповідно, стан війни передбачає, що там Росія не може заводити додаткові кораблі. І ті, навіть ракетоносії, які є в Середземному морі, вони можуть зайти в Чорне море. Тому і не стріляють калібри, наприклад, з Середземного моря. От, в даній ситуації вони там і залишаються. І так перспектив немає. А поповнювати якраз потужними, наприклад, чи крейсерами, чи якраз потужними ракетними кораблями, в них можливості сьогодні нема однозначно. Флот слабкий, я прямо скажу, по міркам якраз і світових стандартів, і військових стандартів. Розуміло, що в нас немає альтернативи більш потужної, але в нас є, появляється альтернатива зараз, те, що ми отримуємо потужні ракети і Storm Shadow, і Skype, і, можливо, Атакамси. Це буде прямі цілі Чорноморський флот системно під ними. Ми б'ємо на 300-350 кілометрів, і оця вся бухта в Севастополі буде під повним контролем. Одномоментні удари сотнями якраз стратегічних ракет і сотнями дронів, потужних дронів, знищить той флот. Він буде або потоплений, або буде тікати частина, що залишилася до Новоросійська, і перспективи не буде. Знищивши Кримський міст, про який, я думаю, ми будемо говорити, Крим перетвориться в западню. Це однозначно. Але чи треба нам всі ті окупанти і всі ті російські військові зрадники, які так чи інакше є в Криму, це вже інше питання. І до подій на тимчасово окупованому півострові. В тимчасово окуповану Євпаторію завітала бавовна. За повідомленням місцевих телеграм-каналів, напередодні у місті пролунали вибухи. Відтак у кількох районах зникло світло. Так звана влада Криму інцидент залишила без коментарів. У Росії продовжили термін відновлення Кримського мосту, пошкодженого внаслідок вибухів у жовтні та липні. Як йдеться у розпорядженні Кабінету міністрів країни-агресорки, ремонт триватиме до кінця року. Військові експерти не раз відзначали, що липнева атака на переправу матиме суттєві наслідки для логістики РФ на півдні України. Руйнування Кримського мосту у жовтні минулого року – це спецоперація СБУ. Про це заявив голова Служби безпеки України Василь Малюк під час презентації поштової марки, присвяченої роботі спецслужбовців. І додав, співробітники СБУ реалізували вже чимало операцій по знищенню ворога. Утім, розкрити деталі багатьох із них можна буде тільки після перемоги. Пане Миколо, вже у нас було як мінімум дві атаки на незаконно збудований Кримський міст. Це в жовтні і от нещодавно. Коли от з'являється такі вибухові новини про те, що щось там, якась бавовна завітала на Кримський міст. Ви для себе розумієте, хто стоїть за цією бавовною? Ну, от перший випадок СБУ зараз визнала. Хоча багато хто думав, що це ГУР. Тут така ситуація, я думаю, що після війни вже буде розставлено всі крапки над «і», і будуть визначені конкретні герої якраз таких операцій, тому що сьогодні, може, і для зашифровки можемо багато чого говорити, тому що це дійсно спеціальні операції, які мають гриф цілком таємно. І навіть голова може говорити з метою, так сказати, не просто розкрити якісь таємниці, а може навіть дезорієнтації ворога або інших, так сказати, осіб. Тому сьогодні відносимося так, як є, заявляємо, що дійсно це потужні спецоперації, які дозволяють нам перекрити потужну артерію, яка є першою чергою, ми відзначаємо, законною ціллю наших Збройних сил. Це щоб не було сумніву, тому що, по-перше, вона незаконно побудована щодо нашої території, використовується ворогом для якраз доставки потужних засобів терору. Це ракети, калібри, ми говоримо, це «Скандери». Це ракети для градів, ураганів, смерчів. Це те, що несе смерть кожен день людям, дітям і всім іншим. Нищить інфраструктуру. Тому міст повинен бути зруйнований, знищений. Єдина ситуація, що ми періодично, так сказати, в деякій мірі наносяться удари і ускладнюють логістику, тому що там їдуть ще потяги, в деякій мірі провозять. Але я думаю, що доля його вже, так сказати, вирішена в перспективі. В форматі нових стратегічних операцій, коли ми будемо рухатися по півдню, от буде нанесені потужні удари і по Кримському мосту, і по Чорноморському флоту одномоментно. І тоді от так вже резервів не буде. А бавовна, яка ми говоримо сьогодні, знищує стратегічні резерви на складах, а на півночі якраз Кримського півострова склади стратегічного рівня, армійського рівня. Ті, які забезпечують ці всі калібри, всі ракети, так сказати, мінні системи, артилерійські системи, звичайні боєприпаси, це потужний удар.
без потужних боєприпасів, резервів боєприпасів, без ракет, без нафтобаз, які сьогодні теж знищені там же в Криму, от, фактично війська або вони бездіяльні, беззбройні, тоді нема чим захищатися, а кораблі без, відповідно, ракет і без солярки, як ми говоримо, і мастила, вони посудені просто. Тобто так, немає сенсу в них. От, а тим більше, як нанесений буде удар, одномоментно, я говорю, і по кораблям, і по мосту, по законній цілі, це вже все. Одрізана ситуація. Тоді вже не фортеця, як вони говорили. Це вже западня великого формату. І оці мільйон людей, які переїхали з 2014 року туди, як на благословенну територію, приїхали росіяни. До мільйона, я вам прямо скажу. По нашим даним, 880 тисяч переїхали, ну, ще частина до 100 з чимось до того. От, і виходить, що цей мільйон повинен кудись дітися, як ми говоримо. Так. Ну, буде все перекрито. Пароми не будуть працювати. От, будуть тікати там військові. Уже відпрацьовані МОП-плани для військових і військових сімей. Я прямо розшифровую інформацію нашу розвідувальну. Окупантів. Прямо окупантів. Як тікати? Тобто вони передбачають, що Крим треба залишити. А оце цивільне умовне населення, воно нікуди не може діватися. Або в море, або знов здаватися, або ми їх депортуємо тоді потихеньку вже після того. От нічого не треба жаліти їм, сказати, що зараз нехай тікають, це їх справа. От Крим буде наший, ми там розберемося, хто є хто. Якщо повертатися до Кримського мосту, якщо ми уявимо, що Кримський міст зруйновано сьогодні, які у окупантів альтернативні шляхи постачання зброї, боєприпасів, провізії, іншого на південні регіони України? Ну, єдиний формат, про який вони говорять, і ми зараз завжди з вами навіть в передачі говорили, для окупанта більш стратегічний, так сказати, напрямок – це південь. Це Запорізька, Херсонська область, навіть сильніше, ніж Схід. Схід, це зрозуміло, під боком Росії. Вони там в деякій мірі там маніпулюють, міняють, так сказати, позиції, нарощують війська, от, навіть відходять. Оце ще нічого не гублять. Якщо ми перерізаємо, відповідно, південну артерію, все. От, Криму немає, немає, відповідно, із Сходу. От якраз південний напрямок, чому зараз пробиваємо потужно якраз Мелітополь, Бердянськ, Токмако, якраз ці напрямки дуже потужно. Ми заходимо з флангів, йдемо, перекриваємо всі потоки, а тоді, відповідно, вони там вже не мають перспектив. І ми йдемо вже потужним потоком. От тоді вже розпочинається стратегічна наступальна операція. Тому що всі говорять, а коли ж це воно буде? А коли ми підготуємо операцію? Коли ми створимо умови? Не способом величезних жертв, а способом потужних, так сказати, тактичних, відповідно, операцій. Це і відтягування військ, знищення резервів, пробивання якраз по ряду напрямків якраз лінії укріплення, там, де слабкі, не в лобову атаку, не три оці лінії оборони, про які всі говорять, або мінні поля, які там набагато десятків кілометрів. Є ті місця, де дійсно не слабкі. Деякі мірі натяки роблять і Зеленський, ну там, правда, і Резніков вчора сказав про те, що от вони були неочікувані. Да, будуть неочікувані. Там, де дійсно ворог не очікує, але дозволить нам почати стратегічні наступальні операції. Якщо ми так в цілому говоримо, без розшифровки, це буде південь, це буде стратегічний прорахунок росіян. Це буде початок їхнього кінця. І на території нашої держави, а перспективи і режиму. Можливо, це і пояснює те, чому росіяни, так, принаймні нам так звідси здається, що на півдні мають такі більш серйозні мінні поля, більш серйозні укріплення, аніж на сході. От ви, да, з вашою оцінкою. Ми якраз так і говоримо, що стратегічно значення для росіян має південь. Тому що це початок великого програшу в великій війні. Фактично, програвши так раз кампанію на Запорізькій, Херсонській області, вони програють Крим. А програвши Крим, це вже падіння втрачається режиму. Втрачається сенс всього, все, взагалі. Все. Всього, що вони робили з 14-го року. А я скажу, ми розберемося тоді. Якщо там буде провал системний, і Крим буде в западні, він там триматися не буде ніяк, я ще раз підкреслю, ніяких там потужних сил немає в Криму. Угу. Тим більше, є сили які? Альтернативні. Які піднімуться дуже потужно проти російських військ. І партизани, і кримські татари біля 300 тисяч чоловік. Оті, які дійсно будуть реальними союзниками, але під час великих подій, великих кампаній, коли вони чують, що це все буде витримано і буде успішно. Отут і може бути якраз велика операція. Отут уже спецслужби повинні спрацювати по повній програмі, коли всі сили і диверсійні, і партизанські, і опозиції будуть задіяні так, і національні меншини, зокрема в Криму, що спрацюють по повній програмі по знищенню ворога ще в тилу.
А тут ми, відповідно, по цьому напрямку перенесемо відповідні удари. Я думаю, що такі операції сьогодні є в планах нашого командування і стратегічного керівництва країни, і наших союзників. Тому вони і передбачають такі операції. Дехто не присвячений, ну, наприклад, деякі генерали, наприклад, ми говоримо Німеччини або навіть бувші генерали США, вони кажуть, та ні, там в нас немає перспектив, що в нас там величезні помилки. Це війна. І це реальне поле бою. Це не аналіз якихось теоретичних, так сказати, воєнних доктрин. Це те, що сьогодні характеризує новітню війну. Після Другої світової війни такого ще не було. І тому в даній ситуації все вирішує стратегія нашого командування, ефективність і саме дух воїнів. Оце саме головне. От. І зрозуміло, забезпечення новітньої техніки озброєння, яке сьогодні дуже потребує. Це додаткові ракетні, так сказати, системи дальнього радіосудії, що ми отримуємо поки від Британії і Франції. Це зрозуміло. Потужні системи ППО, включаючи всю лінію оборони і протидронову систему, зараз отримує надпотужно. 2000 вистрілів у хвилину. Зразу беремо 60 об'єктів, відповідно, німецькі засоби. І отей завод по дронам, він буде як, ото, як горіхи летіти, оце всі по лінії, так сказати, ще фронту. Точно та ж системи розмінування, про які я трошки ми запізнилися, але треба провести не оті грейдерного типу, які росіяни намагаються зараз нищити, а якраз потужні удари гарматні, які детонують, розміновують поля на відстані, і ми рухаємося далі. Там, де потрібно. Тобто не потрібно. Фактично так, тому що ці грейдери більше підходять для мирного часу, мабуть. Так, це для того, щоб десь ми пройшли, провірили території там і тому подібне. А мінери – це вже дуже, так сказати, неефективно. Це в плані, можливо, тактичної роботи, може просування якихось розвідпідрозділів туди тихенько вночі. Оце може бути для того, щоб провести. А так є вже новітні засоби, які розміновують кілометри зразу миттєво. Вони детонують по всій ширині і по всій довжині якраз лінії оборони. Оце наш метод. Да, дійсно, зараз їх треба багато. Зараз відпрацювала концепцію на останньому онлайн-раштаймі, щоб всі засоби були в Україні. Що ж, будемо чекати всіх засобів, всіх сил для того, аби якомога швидше розмінувати, тому що це є свого роду черговою перепоною на тому, аби зчинити контрнаступальні дії швидше. І ще хотіли б зачепити наші внутрішньоукраїнські теми. До любителя мальдівського відпочинку нардепа Юрія Арістова прийшли із обшуками слідчі Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань. За попередніми даними, щоб виїхати за межі України під виглядом службового відрядження, до офіційних документів Арістов вніс неправдиву інформацію, зокрема щодо терміну мети та країни візиту. У вечірньому зверненні напередодні коментував цю тему і президент України Володимир Зеленський. Будь-яке внутрішнє зрадництво, будь-який пляж чи будь-яке особисте збагачення замість інтересів України викликають щонайменше лють. Запам'ятайте це. Уявіть, скільки мільйонів сердець в Україні відчули таку ж лють. Я хочу, щоб мене зараз почули всі депутати, всі посадовці. Ви повинні працювати в Україні та заради інтересів українського народу. Я вдячний тим депутатам, які дійсно займаються інтересами держави. А ті, хто думає, як би побільше часу провести за кордоном та шукають собі вигідні відрядження, щоб можна було їх поєднати з бізнесом, з друзями чи пляжами, у вас таких не буде. Ну, от, власне кажучи, така цитата про вигідні відрядження, які можна могли б або хотіли поєднати народні депутати із відпусткою, відпочинком, красивим піском і засмаганням на сонці. Як це так відбувається, що півтора роки йде повномасштабна війна, а є народні депутати України, які ще досі займаються таким видом діяльності? Ну, по-перше, вони не народні депутати, тому що да, вони за них голосували списком, але вони діють не в інтересах народу. Так ми скажемо прямо. Ми пам'ятаємо перші дні війни, коли ми тут захищали Київ, коли вони всі ринулися, так сказати, на Західну Україну або за кордон. Навіть без відряджень. Тоді маса просто тікали, тоді повернулися, тому що треба було якісь свої зиски мати, політичні, економічні і навіть на війні. Я просто так посплюсь на конкретно президента США, який чітко висловив, що в період війни тут потужні формати корупції. І якраз такі депутати, вони, відповідно, наживаються на війні. Ми бачимо на гуманітарці, скільки наживалося, от масово порушені кримінальні справи на мільярдів гривень.
те, що доставлялося наче на підтримку наших військових, наших обездолених людей і тому подібне. Задіяні і депутати, і чиновники, і місцевої адміністрації, військово-цивільні адміністрації. Тобто величезний пласт людей, які наживаються на війні, як завжди це була, коли, так сказати, немає чіткого совісті, розуму і законності якраз в цьому форматі. Тому цей депутат конкретно проявився, як і воєнком одеський, хоча їх цих воєнковим сотні таких. Ми чітко говоримо про те, що ми знаємо, скільки відкатів, скільки коштує. Прямо неофіційна інформація, конкретно яка сума повинна бути для того, щоб або відбити тебе від армії, або відправити за кордон. Вони варіюють десь від 3 до 10 тисяч, в залежності від того, наскільки це складна операція треба провести. І з медициною, і з різними відстрочками, і виключення просто списків. Точно так же депутати. І з іншого боку, треба подивитися, як депутат виїжджає, хто йому готує документи. Це саме важливе. Зрозуміло, якщо надає Верховна Рада або інший уповноважений орган, він бере на себе відповідальність, тому що реально знає, що цей депутат не виїжджає зі якої програми. Для того, щоб виїхати за кордон, я сам, як член Ради національної безпеки і оборони, в багатьох ситуаціях виїжджаю, в мене повинна бути, по-перше, конкретна програма, конкретне, так сказати, запрошення від партнерів. Ми знаємо, що ми заключаємо, конкретні. Тим більше період війни, контракти або приймаємо відповідне рішення. І зрозуміло, я їду для того, щоб виконати як можна швидше. Бувало, це вирішувати за день. Приїхав туди за добу і вернувся вночі назад. Оце робота. А перед війни це повинно бути 24, як люблять говорити, на 7. Отут повинен так працювати. Тому і президент наш повинен бути, і Верховна Рада, і Кабмін повинні контролювати кожного держслужбовця, депутата, а військові, відповідно, своїх підлеглих. В плані того, що вони роблять. Що невідомо було, що військкомати беруть або воєнкоми гроші? Відомо було. Багато місяців. Оце мене трохи викликає занепокоєння, що ми десь виходимо на півтора року війни вже, а оці види корупції, а тим більше такого рівня, коли вже депутати Верховної Ради вже порушують закон, йдуть на корупцію, підробку документів, обман, відповідно, і виборців, і своєї, так сказати, держави, і навіть своїх, так сказати, свого ж президента, тому що це вже буває із одної же фракції. Так. Отут вже абсурд ситуації. Ми зараз долучимо до нашого ефіру Юрія Камельчука, народного депутата «Слуги народу», члена Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, аби трохи розібратися у цій ситуації, яка складається із такими обставинами. Пане Юрію, добрий день. Добрий день. Я додам відразу, в цій ситуації варто точно згадати, що я член делегації ПАРЄ від України, так. Тому відрядження виїжджаю. Відрядження виїжджаєте, та ми знаємо. А як ваші, я так розумію, що вже колишні колеги по фракції виїжджають і відпочивають в Мальдівах, чи ще не колишні? Чесно кажучи, я не знаю деталей до кінця. Тобто те, що зараз в пресі є, ми це обговорювали. Сьогодні, до речі, пана Арістова бачили в Верховній Раді. Я не встиг у нього навіть підійти, щоб запитати якісь деталі, щоб зрозуміти, можливо, якось почути його версію історії. Він потім пішов з зали, більше я його не бачив, тому додати не маю, що насправді, які обставини, як він там опинився, чи він там точно був, мені, на жаль, невідомо. Проте, якщо побачити зараз факт, результат, він написав вже заяву особисто про складання повноважень, значить, напевно, щось таке було не так з цією ситуацією, і слідство, можливо, нічого додаткового і не покаже. Можливо. Просто за попередніми результатами журналістів-розслідувачів все-таки в готелі підтвердили, що він там був, але не зрозуміло, чому, як і за яких обставин вдалося народному депутатові під час повномасштабного вторгнення виїхати. Це, насправді, не єдина тема, яку хотіли з вами обговорити. Також ми ще обговорювали, плануємо обговорювати вручення підозр і арешти інших народних депутатів, колишніх народних депутатів, представників заборонених партій ОПЗЖ. Ми з одного боку розуміємо, що це дійсно добрий сигнал і хороший сигнал, але чому тільки зараз? Рабінович, до прикладу, вже давно в Ізраїлі. Дивіться, насправді це ж непроста ситуація, зв'язати точно докази того, що людина здійснила державну зраду або якимись своїми діями. Тому що чисто словами, заявами, на жаль, у нас немає в законодавстві таких речей, а можливо і на щастя, тому що частково це говорить, звичайно, про демократію, про свободу думки, але коли дії конкретні чи заклики, вони відбуваються в бік повалення державної влади і закликання до вторгнення, запрошення російських військ, чи Путіна до якихось дій, чи визнання Криму, чи визнання
так званих Донецьких і Луганських республік, а не Луганської і Донецької області України, то, звичайно, все це можна зв'язати. І насправді ці справи є досить складними для самих слідчих. Я радий, що зараз все збігається до результату, і вони знайшли відповідні формулювання. Думаю, що таких справ буде в майбутньому більше. Бо ризик полягає якраз в тому, щоб обвинувачення сформувало так позицію, щоб адвокати не змогли розбити цю позицію обвинуваченого в суді, і ми не отримали потім ще в результаті відшкодування з державного бюджету, можливо, через Європейський суд з прав людини, чи ще іншим чином, повернення коштів, повернення статусу, додаткових виплат і так далі. Нам цього не потрібно. Тому краще трішки повільно і так далі. Ну, а втрати Рабіновича, те, що він в Ізраїлі, насправді, я думаю, невелика втрата для України. Ще, пане Юрію, перепрошую, що з теми на тему перескакую. Забув вас поцікавитися. От ви зазначили, що ви маєте закордонні відрядження. Це абсолютно логічно і офіційно. Ви могли б нам трохи привідкрити, якщо можна, як це відбувається, як народний депутат отримує офіційний дозвіл на виїзд за кордон? Є плановані події, є позапланові події. Планові події в делегаціях, як правило, це є графік, який затверджений наперед. Всі знають, в які дати відбуваються ці події, і фактично там нам не потрібно навіть ніяких додаткових документів. Йде подання від комітету, але все одно затверджується зараз по кожній особі. Йде підпис голови комітету, підпис голови фракції, тоді підпис голови Верховної Ради або його заступника, якщо він виконує його обов'язки на цей період. По делегаціям, по датам, по місцям і країнам перебування все зрозуміло. Якщо йде мова про якісь незаплановані поїздки, подається, зрозуміло, що запрошення від відповідної організації береться до уваги статус цієї організації. Ну, тобто, скажімо так, ми обговорювали вже це і офіційно, і неофіційно, і публічно, і не публічно, що просто запрошення якоїсь там спортивної організації для депутата без конкретного очікуваного результату, про що ви зараз говорили в ефірі, це незрозуміла трошки ситуація. Якщо йде мова про наукову конференцію, якщо йде мова про переговори з приводу надання конкретної благодійної допомоги, військової допомоги, чи участі у конференції з відновлення України, в переговорній якійсь групі чи делегації спільно з представниками Кабінету міністрів чи окремого міністерства, то все це, звичайно, сприймається. Найкраще, зрозуміло, що оцінюється, якщо це відбувається запрошення на рівні парламент-парламент, чи відповідний комітет-комітет, інколи група дружби, і там, як правило, так те, що ви обговорювали, є попередня програма, в якій вказано, в яких містах, в яких місцях конкретно в тому місці чи в тій країні відбуваються зустрічі, на яку тему, з якими особами, скільки часу, де перебуватиме депутат, в якому готелі буде жити. Тому що якщо оплачує приймаюча сторона, то ці готелі оплачуються наперед, резервуються самими тими сторонами, приймаючими відповідними організаціями там, чи міністерствами тих чи інших країн, які запрошують, чи міжпарламентськими якимись міжнародними організаціями. Як правило, зараз всі ці витрати беруть наші закордонні колеги на себе, чим полегшують, відповідно, витрати українського бюджету. Інколи бувають винятки, коли колеги їдуть по індивідуальним домовленостям, але це дуже жорстко перевіряється, знову ж таки, мають бути відповідні контактні особи вказані, і обов'язково після кожного відрядження звіт. Якщо немає звіту, відповідно поданого в строки затверджені, а це, якщо я не помиляюсь, 10 чи 14 днів, можу зараз в днях цих помилитися, якщо не прописано там конкретного результату, якого досягнуто, з якими особами, про що домовлено і зроблено, то відповідне відрядження наступне не в рамках делегації може бути і не розглянуто взагалі, тому що це є привід керівнику фракції чи голові парламенту задати відповідне питання, а який результат від попередньої зустрічі. Тому якось так ось такий порядок у нас на даний момент. Зрозуміло. І останнє, суперкоротко, хто погоджує або не погоджує виїзд народного депутата за кордон? Ну, глобально кінцевий підпис ставить голова Верховної Ради. Але зрозуміло. Є і обставини, які можуть ще дозволити, скажімо так, ввести, ну, скажімо так, переговорну позицію. І голова комітету може сказати, що в нас заплановані засідання починаються, починаючи що з цього. І голова фракції може
сказати, що ці дати є неприйнятними, тому що в нас засідання і необхідні всі голоси, і це дуже важливо. Ну і голова Верховної Ради, відповідно, може подати або не подати. Бувають, є ще технічні моменти, на жаль, не все можу розказати, тому що це є частина там загальної ситуації по національній безпеці, але я провідкрию тільки одну річ, що інколи бувають документи для службового користування, які стосуються окремих осіб, і якщо раптом стає відома інформація про якусь загрозу їхньому життю, це переважно йде мова про високопосадовців, так, і якісь рекомендації до поїздки до конкретних країн, так, то може бути не рекомендована ця поїздка. Але, як правило, ці речі не обговорюються з людиною, яка має відповідний ризик і відносно якої є відповідна ця інформація. І тому приймається рішення або про додаткові заходи безпеки, або про відкладення даної поїздки. Що ж, зрозуміло. Дуже дякую вам, що знайшли час долучитися. Дякую за таке детальне роз'яснення. Я сподіваюся, і нашим глядачам зрозуміліше було цікаво дізнатися, як це все відбувається. Спасибі. Юрій Камельчук, народний депутат, був разом з нами на зв'язку. Пане Миколо, я от просто ще, колеги, для такої більш повної інформації, я додам, що за даними ДБР, цей депутат Арістов виїхав на 3 дні до Польщі на підставі службового відрядження. Так. Тобто все ж таки службове відрядження в нього, як у депутата, було. І, але 10 липня, перебуваючи за кордоном, депутат дистанційно відкрив лікарняний в одному з приватних медичних закладів Києва до 19 липня включно. При цьому до електронної системи охорони здоров'я було, ймовірно, внесено недостовірні відомості, тому що фактично він не прийшов на медичний огляд, бо був в цей час у Польщі. Як він потрапив з Польщі на Мальдіви, ну, це вже буде слідство розбиратися. Чисто є юрист, як юрист, це підробка документів, але вищі посадові особи. Це тяжкий злочин. Тому в даній ситуації буде відповідати по закону. Альтернативи немає. Як і інші посадовці, я думаю, зараз і по депутатам, і по іншим, так сказати, особам буде проведено відповідне розслідування. Жаль, що це так пізно. Треба, щоб ці механізми вже працювали на упередження, що він не їздив, а він не міг поїхати туди, тому що дійсно, як говорив наш колега Камельчук, що всі поїздки депутати, волівого посадовця повинно чітко регламентовані бути. Чого він йде, за якою метою, який буде результат сьогодні період війни. Оце клас. Всі інші поїздки не повинні бути організовані. Тим більше за рахунок держави. Хоч там, де оплачує він готелі, але все-таки оплачує Верховна Рада свого бюджету і поїздки, то і перебування і тому подібне. А це те, що сьогодні повинно йти на оборону. Так, абсолютно. І от в нас є нова інформація, що президент Зеленський підписав податковий законопроєкт номер 8401. Із 1 серпня 2023 року скасовується єдиний податок у 2%. І ухвалення цього законопроєкту є важливою умовою, передбаченою угодою з МВФ. Ну, власне кажучи, ми це обговорювали багато тижнів до цього. Обговорювали, хтось скаржиться, економісти. Якась частина скажеться, що це придушення малого середнього бізнесу. З іншого боку, ми кажемо, ну це умова МВФ. А вони кажуть, ну МВФ не ставить таких умов, складна тема, треба розбиратися. Але, зрештою, ми мусимо повертатися до довоєнних податків, тому що треба чимось наповнювати бюджет країни. Ми розуміємо, що наші партнери будуть нам допомагати стільки, скільки від цього потрібно. Так, вони про це заявляють. Неодноразово про це заявляють, так. Але якщо бізнес здатен працювати в умовах війни вже 1,5 року, він працює, покращується, посилюється, стає на ноги, ну, можливо, теоретично треба оподатковувати, аби наповнювати бюджет. Хай пробачать мене бізнесмени. А от хто ще допомагає Україні відновлювати економіку, так це наші фермери. В Україні стартує сезон кавунів. Українські виробники почали відвантажувати перші великі партії баштанних із місцевих господарств, пише спеціалізоване видання «Істфрут». Фермери продають їх нині по 18-27 гривень за кілограм. Це в середньому на 59% дорожче, ніж у цю ж пору торік. Водночас аграрії прогнозують, ціни на кавуни знижуватимуть, чим більше пропозицій ставатиме на ринку. І зараз до нашого ефіру доєднується Віктор Свідерський, агроном. Пане Вікторе, вітаємо вас. Добрий день. Бажаю здоров'я.
Так, навзаємо вам здоров'я бажаємо. Ми вже вже бачилися з вами в ефірі. Це була та епічна, цікава, класна історія, як ви рятували, ваш колега, точніше, ви разом рятували врожай від великої води. Що з кавунами? Кажуть, що вони планують бути дешевшими, якщо їх стане більше. От, і чому зараз, як сформована ціна на кілограм кавунчику сьогодні? Так, вчора вже фермери продавали по 15 гривень кавун з поля оптом. Сьогодні вже навіть є 13 і по 10 гривень. Ого, за кілограм. Чудово. Тобто не можна сказати... Тобто не можна сказати, що в нас дефіцит цього товару? Я скажу, завдяки Одеській області в Україні був ранній кавун, був дуже смачний кавун. І Одеська область зараз номер один в постачанні кавуна для України. Перепрошую, пане Вікторе, нам підказують, що Україною шириться тривога, тому подивіться, будь ласка, уважно карту. Якщо ви знаходитеся в одній із червоних зон, будь ласка, прислідуйте в укриття, зробіть усе залежне від себе для того, аби врятувати своє життя і не наражати його зайвий раз на небезпеку. Усі області, які зараз на мапі позначені червоним, є загроза обстрілу. Пане Вікторе, ви де знаходитеся? Десь в якійсь південній області зараз? Так, я зараз на півдні Одеської області, це Бессарабський край. Тут вже об'їхав всіх знайомих фермерів, які вирощують кавуни, і знаю ситуацію на 100%. Добре, що стосується кавунів, хотів запитати, чи експортуємо ми кавуни, чи це тільки для внутрішнього споживача? Тільки внутрішній споживач. Всі зараз продажі йдуть, скажу так, що фурами грузять кавун і відправляють. Це Київ, Західна Україна і Центральна Україна. Пане Вікторе, ще таке питання. От традиційно, так би мовити, столицею кавунів був Херсон, Херсонська область, там багато вирощували цієї культури. Зараз ви кажете, що Одеський регіон взяв на себе, так би мовити, цю місію. А яка взагалі ситуація з фермерством на Херсонщині? Розуміємо, що там довго йшли, на правому березі, довго йшли бойові дії, багато було заміновано. Що там зараз із фермерством? Скажу, дуже величезний контраст, коли приїжджаєш з Одеської області або з Центральної України в ті регіони, які були окуповані, там дуже бідні фермери, вони виживають як можуть, і їм дуже тяжко працювати, адже немає людей, поля, які розміновані, все рівно не хочуть сідати трактористи і працювати на них, зачастую фермер сідає сам і працює на цих полях. Все-таки бояться ще? Немає впевненості, що все чисто? Так, бояться, і ніхто не хоче ризикувати, адже є, ну, є випадки, коли навіть після розмінування все рівно знаходяться наряди. Що ж, зрозуміло. Пане Вікторе, ми вам дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися. Бажаємо вам успіхів, бажаємо вам удачі. Ховайтеся, якщо є така можливість, не наражайте себе на небезпеку. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Віктор Свідерський, агроном. Поспілкувалися про одеські кавунчики, про те, що на Херсонщині не так все добре із агросектором, як хотілося. Все ще бояться люди працювати на землі, але після перемоги ми обов'язково повернемося. Пане Миколо, ми вам дякуємо за сьогоднішній візит до нас. Микола Маломуж, генерал армії України, керівник служби зовнішньої розвідки 5-10 років, був сьогодні разом з нами. Дякуємо вам. Дякую. Дякую.